Ужгородець Андрій Дем'яненко з діагнозом ВІЛ живе понад 15 років. На жаль, моя дружина також ВІЛ-інфікована, але дочка народилася здоровою. Це підтвердження того, що у ВІЛ-інфікованих батьків можуть народитися здорові діти. Інфікованих мамочок можуть народитися здорові діти. Чоловік щокварталу приходить до обласного центру громадського здоров'я за ліками. На побутовому рівні, у побутовому рівні ми давно вже з цим живемо і звикли. Це не ускладнює нам життя. Ми знаємо, як передається, чого треба боятися, а чого не треба. Наша дочка знає, що в нас ВІЛ. Їй 14 років. Вона знає, що потребуємо постійного лікування і часу нагадує нам, коли потрібно пити ліки. Вона десь нам навіть допомагає, напоминає нам про те, що прийшло час для того, щоб випити очередну порцію лікарств. Карпаті на диспансерному обліку в Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я перебувають 737 осіб з діагнозом ВІЛ-інфекція. 534 особи отримують так звану антиретровірусну терапію, тобто специфічне лікування від цього захворювання. За словами Вікторії Білик-Лук'янчук, ці препарати ВІЛ не вилікують, але після їхнього прийому хворий не може інфікувати інших людей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.